була така мабуть. Те, що робилося в гуманітарному штабі, нас попросив єпископ Мячеслав Мокшицький, також єпископ Кава, щоб ми просто почали інтенсивно збирати інформацію, де прибувають люди, де потреба, щоб допомагати біженцям особливо. Оскільки перші, хто приймали біженців, це були монастирі, це був монастир, наприклад, дуже великий монастир в Язлівці, приймав монастирі сестер, наприклад, з Києва, з Чернігова, також з родинами, з дітьми. Це були тут в монастирі, на Франківщині, Тернопільщині, чи теж ми були, наприклад, з нашою командою. Я зібрав лише 5 чоловік, які просто обдзвонювали парафії, обдзвонювали монастирі і питалися, які є потреби, чи у вас є люди. Так? І ми мали цю інформацію передавати тут, в центральний штаб, вони вже ці потреби задовільняли. Така була наша функція, так? Це тих півтора місяця. Нас працювало 5 чоловік, це є ті люди, які працюють в мене в медіях Львівської архідіцезії. Скажіть, будь ласка, теж запитання, 24 числа, які у вас були емоції, що вас переповнювало, як ви це дізналися, де були, коли прийшла ця інформація? Ну, я переживав шок, шок і такий ступор, що робити, так? Бо бачимо, що багато людей теж не мають відповіді на це, втікали, виїжджали за кордон. Перша хвиля, то, що ми побачили, це є тисячі, десятки, сотні тисяч людей на кордоні, які перші дні не мали ніде поїсти, ніде поспати. Ми це мали робити. Перше, що ми зробили з нашими волонтерами, це поїхали і почали робити туалети, наприклад, бо це була трудність велика, що тисячі людей стоять і немає де піти в туалет. Тобто, якби не ці туалети, біо чи ті наші дерев'яні такі, то би була велика катастрофа під час цих перших тижнів в Сумі. Потім діти, де не мали де спати, не мали де їсти. Люди брали по домах, я бачив це на очі, коли брали, просто бачили, що перед домом стоїть родина, стоять діти, і вони забирали. Але це було на тиждень-два. Пару днів, так, ми мали їм довозити їсти. Це їсти приїжджало до нас, власне, тоді, коли побачили поляки перші, вони перші відізвалися, вони перші почали привозити їжу. Ми ще не мали жодної організації, як це приймати, куди це возити. І для нас було власне важливим, щоб скоординувати ці всі дії, так? Бо є багато людей, які хотіли щось допомагати, але щоб була координація певна. І це було нашою задачею, так? Скоординувати цих водіїв, які мали буси, скоординувати тіри. Бачите, там, наприклад, є балон з бензином і з ще до сьогоднішнього дня я там дизель, бо в перші дні це була трудність велика. Не було жодного дизеля, не жодного бензину. Треба було нам купляти чи привозили нам навіть з Польщі сюди, щоб заправляти ці тіри. Так що це було цікаве, такий досвід новий. Скажіть, будь ласка, от я люблю щось полюбилось мені останнім часом казати наступні слова «З нами Бог». Ну, це означає, що я впевнений, що от з нами, от в нас. Чи маю я право казати ці слова? Тому що, якщо я кажу ці слова «З нами Бог», значить по ту сторону його немає. Чи це неправильно, чи я не можу так казати? Як ви думаєте? Так, з нами є Бог насправді. І можемо це переживати. Це не є теоретична якась права. Правда, яку ми навчились. В ці дні ми можемо це переживати, оскільки ми захищаємо те, що є найсвятіше. Захищаємо життя людське, захищаємо свободу, яку дав Бог. Захищаємо наші родини, нашу землю. І тому ми кажемо, що з нами Бог. Оскільки хто буде захищати? Бог нам дав цю відповідальність, щоб ми захищали Його дар. Дар життя, дар свободи, дар єдності, які ми можемо переживати в родинах. І тому це є дуже важливо. Ця подія, яку маємо в церкві, багатьом допомагає переживати гідно ці часи. Бо можемо під час війни стати теж такими, які будуть вбивати теж, які будуть нести ненависть. І та подія Воскресіння, те, що ми переживаємо зараз в ці дні, це дуже важливо. Я повторював це багатьом медіам, які приїжджали з різних країн. Ми мали і з Японії тут людей, та цілі і американські мас-медіа, Fox News, чи було Rai Uno, так, дуже багато. Я їм говорив, власне, про це, що те, що ми можемо передавати, що ми отримуємо від Бога, а ми отримуємо, Він перший нам дає мир. Та Христос воскресле приходить і каже, мир вам. І цей мир ми можемо передавати.
цей дар. Ми отримуємо від нього прощення, і це прощення можемо передавати. Так, ми потребуємо часу, щоб побачити всі наші труднощі, потребуємо часу прощати. Але це є важливо, це можемо пережити тільки в церкві. Немає іншого місця. Я бачу, що люди, які приїхали в ці монастирі наші, навіть якщо ні разу не молилися, ні разу не розмовляли з Богом, вони почали зараз зовсім іншу історію свого життя. Під впливом того, що їм допомогли сестри. Найближчі люди їх кинули. Брат, сестра, не знаю. Є трагедія, що, наприклад, мама і тато залишилися там і чекають, коли Росія звільнить їх, наприклад, так, з Горловки. Є у нас тут така родина в Брюховичах. А діти і друга генерація, тобто вже нашого покоління, вони не хочуть туди їхати взагалі. І є трудність спілкуватися з татом і з мамою. Ці труднощі допомагають переживати церкву. Деякі люди вже тут у нас і охрестилися, бачу я, декілька вже наречених тут. Так що це Брюховичів, де ми знаходимося, такий великий хаб став для тих, які втікали. Так? Цей натовп ми привозили сюди, щоб вони помилися, щоб вони переночували. І було багато волонтерів з Європи. Це вже другий наш крок якийсь, що ми збирали інформацію, де люди могли би приймати. В Польщі, в Італії. Ми понад 6 тисяч людей просто звідси виїхало автобусами до родин конкретних. Ми вже не рахували тих, що їдуть до якихось організацій, бо це є мільйони людей. Натомість, де ми знаходили родини, ми маємо контакти з цими родинами до сьогоднішнього дня. І це є найбільше, ми шукали тих людей, які більше потребують допомоги. Маленькі діти, наприклад, Солонки від сестер Бенедиктинок. Виїхала така родина, яка народилася в день війни, 24-го. І вони з Харкова приїхали, вони одразу після народження цієї дитини вернулися додому, того дому вже не було, і поїхали поїздом, сюди приїхали. Так що, це є сотні історій, яких тяжко згадати. Але через ці всі історії проходив Бог, сильно дуже. Так, бо тут війна, якби, дала нам змогу побачити, що є найважливіше, найцінніше в житті. Чи змінилося ваше ставлення? Яке ваше ставлення до цих російських військовослужбовців, які роблять такі не дуже хороші речі, які ми всі бачимо? Взагалі на це все реагувати? Зараз війна має свої правила. Під час війни ти маєш захищати своїх найближчих, захищати своє життя. Якщо до тебе йдуть і починають тебе вбивати, ти маєш не тільки право, а обов'язок захистити своє життя, життя своїх близьких. Навіть тоді, коли прийдеться тобі взяти зброю. Хоча єпископ Петро каже, що немає такого моменту, коли священник має взяти зброю до рук. Я сам особисто не знаю, що б я робив, коли я би побачив людей, які б сюди прийшли і почали мене вбивати. Не знаю, побачили б самі. Але процес поєднання, то, що ми останні два тижні говорили в медіях, цей хрестна дорога, цей колісей, який показав, що ми потребуємо часу. Це не є час на те, щоб разом нести хрест з росіянами. Росіяни не несуть разом з нами Христа, вони нам вкладають його. Вже 54 дня, кожен день вони розпинають кожну родину, розпинають невинних дітей. Я бачив дитину, яка приїхала з білим волоссям. Вона бачила, я не знаю, що вона бачила. Щось вона такого пережила в житті, що осивіла одразу. Це є трагедія, яку будемо переживати ще не один рік. І думаю, що ця подія, яку переживаємо в церкві, нам допоможе це пережити гідно, щоб ми не стали такими, які будуть тільки на зло відповідати злом. Але цей процес, він має певні кроки. Росіяни мають визнати, що вони зробили. Стати і сказати «вибачте нам». Бо вони зараз з радістю це роблять. Вони вбивають наших родин і вони радіють з цього. Вони переконані, що вони нас визволяють. Так? Тобто про процес примирення і про милосердя дуже тяжко говорити змістовно. Змістовно ми про це поговоримо за 5-10 років. Я вірю, що Бог єдиний, який може дати нам цю здібність прощати, бо це Його благодать. Але так, як ми дітей вчимо на катехезі, так, нам потреба, щоб ця дитина побачила, який гріх, що їй забирає життя, що її нищить, щоб визнала це перед Богом, і тоді отримає прощення. Бог завжди готовий прощати.
Але поки дитина це не визнає, що це є гріх, що це є те, що забирає її життя, не визнає це перед Богом, вона не отримує прощення. Так само і тут. Поки ми не побачимо, що російський народ побачить, що він зробив насправді, яку кривду вчинив українському народу, ми не можемо говорити про прощення ніяк. Абсолютно. Цей хрест Каїна, хрест Авеля – це зовсім інші хрести. Людина, яка вбиває, яка є вбита – це зовсім інше страждання. Так само, як з гвалтівником. Так, ми бачимо це в соціальних мережах, багато жінок про це говорять. Зовсім інший хрест того, хто тебе знущається з тебе і тебе насилує, так, гвалтує тебе, і той, хто зґвалтований. Так що ми не можемо говорити зараз про спільний якийсь хрест. Це дуже чітко і очевидно. Як ви думаєте, які цінності, я впевнений, що набули українці за цей час? Можливо, духовні якісь, не знаю, фізичні не буду, але можливо, духовні. То, що хлопці цінності? Кажуть, так, солдати наші військові кажуть, що немає на війні невіруючих людей. Дуже чітко вони розуміють, переживають те, що є найцінніше, це свободу, цей дар життя, бо перед війною багато відволікало якісь там, не знаю, свої плани, машини, будування хат, ще щось там. Тут ми бачимо, що дуже загострена є потреба в найціннішому, щоб захистити те, що Бог нам дав, і щоб це передавати своїм найближчим. Так? Бо діляться остатнім наші люди, які приймають теж біженців, я бачу це, не самі не раз не мають що їсти, але діляться остатнім. І це є прекрасним, що Бог відкриває якби серце кожної людини під час війни до того, що є найцінніше, щоб ділитися то, що маєш. Але як його не втратити? Ну, просто дивлячись на ці там кадри, читаючи цю інформацію, слухаючи розповіді з уст людей, які там були, тебе ти не можеш, тебе народжується, ну, це ненависть, вибачте, ну, складно це все просто так от дивитися і сприймати. Як не втратити Бога, тобто як заспокоїти? Я розумію, що якщо ми будемо такими саме, як вони, якщо ми, але як з цим справитися, що для цього робити? Я свідомий, що мені набагато легше говорити про це, оскільки я сам безпосередньо ще не пережив. На моїх очах ніхто не вмирав. Я сам народився в Донецькій області, це Новоазовськ. Для мене війна почалася в 2014 році. Мама моя приїхала сюди, на Тернопільщину. Брат зараз живе біля Вроцлава вже 6 років. І нам ніхто не вірив, що таке. В 2014 році, коли вони зайшли в Новоазовськ, вони одразу в самі перші місяці, ще літом, в 2014 році зайняли. Як вони кривдили там людей, то ми це пережили, але сподівалися, чи це закінчиться, не закінчиться. Втрата якихось там будинків чи родинного дому – це одна. Я дякую Богу, що я не втратив своїх найближчих. Як це, я кажу, то, що говорю про цю подію, бо ця подія Воскресіння, вона торкається кожного покоління, кожної історії. Немає такої історії, яка би... Немає такого гріха, немає такого страху, який би Бог не міг перемогти. І ми маємо єдине джерело, яке можемо переживати лише в церкві, в таїнствах, коли ми приходимо і з Богом розмовляємо про ці речі. Якщо ми не будемо про це розмовляти, з ним це нас буде нищити. Чим далі, тим більше. І тому важливим є, крім тих всіх гуманітарних допомог, це є наша місія як у церкві, щоб чітко передавати те, що ми отримуємо від Бога. Тому ми, єпископ наш, дякує всім священникам, що залишилися, ніхто не виїхав, залишилися і сповідають людей, приймають людей, розмовляють з ними про це, бо це дуже важливо. Це набагато більше, це дає духа, це дає відваги солдатам. Я питаюся з наших солдатів, що ви потребуєте, щоб я з вами йшов воювати? Ні, щоб ти з нами тільки молився і молився за нас. І це нам дає духа, щоб ми могли гідно служити, віддавати життя. Ким ви зараз себе відчуваєте? Людиною, священником, волонтером? Так. Ким? Перші дні то так було, моменти, що невідомо, чи це моя справа займатися тим безпосередньо. Я бачив, що потрібно було зорганізувати це і дати відваги теж хлопцям нашим, місцевим, щоб почали займатися цим волонтерством. Але це не основне. Основна задача наша все ж таки бути з людьми, розмовляти власне з тими, які втратили все, щоб показати, що насправді вони не втратили, що Бог є тим, хто чуває навіть в тих найгірших моментах, здається, твого життя.
і передавати Його благодать. Це моя задача як священника. І останнє запитання, якби ви могли передати таке, не знаю, якесь послання, якісь слова поколінню українців через 200 років, які вмикнуть по телевізор там чи кіно, подивляться і побачать вас. Що б ви хотіли їм сказати? Якусь настанову, пораду, слова якісь? Так. Мир – це не тоді, коли закінчують стріляти. Чи мир – це не тоді, коли немає війни. Мир – це тоді, коли ти отримуєш його від Бога. Це його благодать. Це починається в родині, ти бачиш, ти можеш воювати ціле життя в родині теж, так? Але в цій боротьбі пам'ятай, що це в боротьбі за найцінніше є завжди Бог. Бо цей страх, ці кривди, вони якби нас обманюють, що там Бога немає. Те, що нам Папа Римський сказав, що в Бучі є Бог. В Бучі відбулося те, що пролилася кров мучеників. Пролилося те, на чому церква завжди будувала. Що ця свобода, цей дух перемоги над смертю, над страхом твоїм, це, власне, тоді, коли ти отримуєш, бачиш, що в цьому всьому присутній Бог. Він разом з ними вмирав, щоб дати відвагу наступному поколінню. Не жити в страху, щоб жити як діти Божі, так? Щоб могти шукати волі Божої в тому всьому, і щоб могли передавати це, що отримують від Отця Небесного. Бо ми часто передаємо якісь наші страждання, якісь ненависті, гріх. Але єдиний Бог може поміняти і зробити так, що ти будеш передавати те, що від Нього отримуєш.